І далі будемо говорити про міжнародний досвід. У травні цього року служба освітнього омбудсмена вивчила досвід 6 країн щодо правил використання мобільних пристроїв у закладах освіти. Про це йдеться на офіційному сайті. І далі до нашої розмови ми долучаємо Сергія Горбачова, це освітній омбудсмен України. Пане Сергію, вітаємо вас. Так. Пане Сергію, вітаємо. Дякуємо за те, що доєдналися. Ось навіть беручи висновки із тих гостей, які доєднувались до нашого ефіру, це були і представники освіти, і представники батьківської ради, уже виникає дискусія. Однак, на вашу думку, який варіант більш реалістичний для того, аби цих дискусій в майбутньому не виникало, а був якісний освітній процес? Ну, я перепрошую, але зараз ми обговорюємо ніщо. Ми обговорюємо якусь публічну заяву, немає жодного документу, немає проєкту документу навіть. І ми навіть не знаємо, про що йдеться. Тому я сьогодні зробив лист, звернувся до пана Андрія Закалюка з проханням відповісти на 10 запитань щодо того, як це може бути реалізовано. Ну, перше запитання – це на якій правовій підставі буде ухвалено рішення, яке це буде рішення, це буде наказ управління, це буде рішення міської ради, ну будь-що, але це треба розуміти, на якій правовій підставі він буде ухвалений. По-друге, дуже велика невизначеність і нерозуміння, от я, наприклад, не розумію, а як це буде реалізовуватися? Ну, який механізм цього реалізації? От, ну, от коли дитині буде заборонено користуватися телефоном? Вона має його вдома залишити, вона має його десь прийти до школи, залишити в якомусь місці. Вона має мати обмеження на використання телефону. Ну, коротше кажучи, я згоден з тим, що потрібні правила, їх поки що немає. От. Ну, і дуже цікаве запитання, на яке я не маю відповіді, і я не чув жодного разу. А скажіть, будь ласка, вилучення особистих речей, телефон є особистою власністю дитини або її батьків, от це вже правовий певний процес, правова процедура, яка має здійснюватися на основі певних законодавчих нормативів. На якій підставі буде вилучатися особисте майно? Це перше. По-друге, ну, якщо дитина добровільно віддає, ну добре, хай так. От, але якщо дитина не віддає, то що, силоміць будемо видирати з рук? Чи дитину якось будемо накладати санкції, відсторонювати від занять? От як це буде відбуватися? Я цього не розумію. І на ці запитання немає відповіді. Ну, далі, уявимо, що дійсно дитина віддала свій телефон, його десь зберігають. Це язиком правової визначеності означає місце зберігання тимчасово вилучених особистих речей. Хто несе за це відповідальність? За те, що телефону буде зберігатися. А якщо дитина, наприклад, взяла і інший телефон, помилково, багато ж моделей зараз схожі, або дитина вранці прийшла до школи, не взявши телефон, забула, що вона телефон не взяла, і потім починається просто катастрофа ввечері, або там, коли дитина йде з занять, а де мій телефон, а дитина дуже часто, діти, до речі, доволі часто забувають, які речі вони беруть з собою до школи, де вони їх залишають. І, будучи директором школи, я з такими ситуаціями стикався практично щоденно. От. Дуже важливо, що все це є, ну, я сказав би, такою ініціативою, яка викликає дуже багато запитань саме в юридичному сенсі. Ну, от, наприклад, це перша складова, а друга складова, про яку говорила попередня гостя вашої програми, психологиня, а питання безпеки. Яким чином дітям в умовах воєнного стану підтримувати зв'язок з дітьми? Ми всі добре пам'ятаємо нещодавно випадок у Львові, коли колектив цілої школи на рішення там керівництва просто в п'ятницю знявся і поїхав для влаштовувати тімбілдинг, а не всіх дітей про це повідомили. От діти прийшли до школи, там нікого нема, що їм робити, кому дзвонити, якщо у них нема телефонів. І де та відповідальна особа, яка, за словами пана Закалюка, мала б контактувати з батьками. Тобто тут є дуже багато запитань. Ну і ще одне
специфічно українське, але дуже для нас важливе. Ну, це окрім війни, звісно. А в Україні дуже багато, на жаль, випадків булінгу, цькування, переслідування. Причому це має такий доволі розповсюджений характер, на жаль. І ми бачили, коли ще були повністю відкритими судові реєстри, ми аналізували справи про булінг, судові справи, і ми бачили, що жертвами булінгу стають не лише діти, стають також і вчителі. Це також трапляється. І дуже часто під час розгляду таких звернень чи таких от ситуацій ми стикаємося з тим, що школа починає казати, та то батьки вигадали, або діти щось вигадали, або вчитель щось там собі дитину хоче якось притиснути і тому каже, що дитина його цькує. Так, от, таке також трапляється. От. І виходить слово одного проти слова іншого. А оскільки перевага у цьому випадку виявляється на боці шкільної адміністрації, бо вони мають повноваження, то дуже важко батькам довести, що їх дитина дійсно стала об'єктом булінгу, переслідування і так далі. І зараз телефони, на превеликий жаль, але це просто треба прийняти як факт, використовуються як спосіб фіксації порушення прав. До речі, для тих, хто говорить про незаконність запису дій людини без її згоди, я хочу нагадати дуже важливу річ. Дійсно, запис дій людини без її згоди, тим більше посадової, не дозволяється за винятком. За винятком, якщо запис здійснюється для фіксації порушення прав. У такому випадку ані згоди, ані навіть повідомлення того, що ми, хтось записує незаконні дії, порушення прав, не треба. Частина 4 статті 21 Закону України про інформацію. Хай просто люди ретельно на це подивляться, почитають роз'яснення на сайті омбудсмена і припинять говорити про те, що незаконно записувати дії будь-якої посадової особи чи будь-якої особи на телефон або на диктофон і так далі. Це законно, якщо це відбувається для захисту прав. Це українське законодавство визначає. Тому тут дуже багато питань. Я сьогодні от надіслав лист до управління освіти міста Львова, очікую на відповідь, очікую на змістовні, вичерпні відповіді на ці запитання, бо насправді проблема дуже непроста. І в різних країнах, от те дослідження, про яке ви згадали, яке служба освітнього омбудсмена провела, ми бачимо різний досвід, що дійсно в деяких країнах заборонено, у деяких країнах ні. Але всюди є певні правила використання, і треба йти цим шляхом. Але завершуючи свою промову, таку я так, маємо 20 секунд до завершення ефіру, тому будемо просити лаконічніше. Українське законодавство не передбачає заборони на використання мобільних телефонів. Ну і крім того, їх можна використовувати в освітньому процесі, на уроках. Я сам це дуже часто робив, працюючи вчителем. Дякуємо вам за роз'яснення. Дякуємо за вичерпну відповідь. Сергій Горбачов, освітній омбудсмен, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про можливу заборону телефонів для учнів львівських шкіл. Ну а далі Юлія Девда із новинами.